Слава Україні! Розпочалась 389-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Незважаючи на людські втрати, Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну. Основні зусилля противник зосереджує на спробах повного захоплення Донецької та Луганської областей. Для досягнення своїх цілей продовжує наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби нашими захисниками було відбито 83 атаки на цих ділянках фронту. Епіцентром бойових дій залишається Бахмут. Минулої доби Російська Федерація продовжує застосовувати тактику терору проти цивільного населення України. Обстрілюючи населені пункти, об'єкти критичної інфраструктури, противник повністю ігнорує закони і звичаї війни. За минулу добу ворог завдав 11 ракетних ударів. 4 з них по об'єктах цивільної інфраструктури міста Запоріжжя. Також зафіксовано 16 авіаційних ударів та 99 обстрілів з реактивних систем залпового вогню з боку окупантів. Високою залишається вірогідність подальших ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка залишається сталою. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів – Олександрівка і Клюси Чернігівської області, Харківка, Старикове, Волфине, Сумської та Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілеча, Стариця, Вовчанськ і Великий Бурлук на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжує спроби прорвати оборону наших військ, вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Кремінна, Діброва, Верхньокам'янське та Спірне. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів – Путникове, Красне Перше, Дворічне, Гряниківка, Куп'янськ, Крохмальне та Берестове Харківської області, Новоселівське, Невське і Білогорівка на Луганщині, а також Спірне та Федорівка Донецької області. На Бахмутському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили численні атаки противника у північній частині міста Бахмут, а також в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Григорівка та Богданівка. Ворожих обстрілів зазнали Васюківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Курдюмівка, Озарянівка та Північне Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Красногорівка, Кам'янка, Авдіївка, Водяне, Первомайське, а також Мар'їнка, яку окупанти атаковували 15 разів. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Кам'янка, Ласточкіне, Авдіївка, Тоненьке, Георгіївка, Невельське, Мар'їнка, Вугледар та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Обстрілів зазнали, зокрема, Ольгівське, Червоне, Гуляйполе, Малатокмачка, Новоданилівка, Новоандріївка і Кам'янське Запорізької області. Знову обстріляно місто Херсон та Антонівку. З огляду на ситуацію, яка склалася під Вугледаром, військове російське керівництво квапиться направити підсилення. З 13 березня у 37-й окремій мотострілецькій бригаді 36-ї армії Східного ВО проводиться бойове злагодження підрозділів «Шторм». Його готують до відправлення в Україну 24 березня. У бригаді значний некомплект особового складу, тому командири підрозділів відкликають підлеглих з лікування та реабілітації. Військовослужбовці скаржаться на низький рівень забезпечення. Відзначається дуже низький рівень мотивації особового складу та велика кількість спроб уникнення відправки в район ведення бойових дій. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 10 ударів по районах зосередження окупантів. В той же час було збито БПЛА «Шахет-136», а наші ракетники і артилеристи уразили 7 районів зосередження особового складу та військової техніки противника. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 710 російських загарбників. Також ворог втратив 21 танк, 23 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 3 засоби ППО, 4 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!